З Колочави ми подалися далі на південь, до Стеблівки, що під Хустом, аби познайомитися з німцем Мішелем. Це село лежить на березі чарівної ріки Тиса. Заночували ми поблизу ферми того самого Мішеля. Кулачки. Відкриваємо повністю кулачки. Отак розкриваємо широко, широко, широко і плескаємо. А тепер отак робимо. Кулачки розминаємо. Мішель тут розводить буйволів і є одним із небагатьох на Закарпатті, хто це робить, а іноземцем точно єдиним. Але до самого господаря треба було їхати в інше село. Ми переїжджаємо в інше село, в сусіднє від Стеблівки, тому що Мішель запросив нас до своєї другої хати, чи як вона правильно називається, але в нього теж є хата тут в Сокирниці, це сусіднє село. Проблема в тому, що дороги тут просто апогей всіх українських доріг. І я вже навіть примудрився тут зігнути вісь мого заднього колеса. Завтра будемо щось думати, будемо міняти в Хусті. І отже, зараз йдемо останній кілометр пішки по цьому. Це садиба Мішеля. Це його кози. А це Мішель. Цей молодий європеєць багато років тому покинув комфортну Німеччину, аби жити простим життям тут, в закутку українських Карпат. Купив занедбану сільську хату і називає цей куточок раєм. Його світогляд з ним розділяє і його дівчина, німкеня Вєра. Ми довго спілкувалися того вечора і відкрили в Мішелі справді неординарну особистість. Розводити рідкісних тварин і бути близьким до природи для нього є значно важливішим за блиск і розвиток цивілізації. Ми були вражені його думкою про одну з наших найулюбленіших країн – Австралію. They're just drinking beer and making party, violating all rules that I think are holy, and they are just making party all the time. Taking every drug on earth at any single moment, spending all the money just for themselves. Most selfish, most terrible population ever seen. And here the people say, yeah, we are slaves, we have a very terrible history, but they're little by little becoming more free. And the Australians say, we are the best and the greatest and everything is good, what do you want? So it's the opposite. You have the feeling that you are free, but you're not. And in Ukraine you have the feeling that you are enslaved, but you're not. It's just a feeling. Колись у Стеблівці було багато буйволів, однак ця справа занепала. Тепер завдяки Мішелю вони знову тут і навіть фігурують на гербі села. Ми запитали у Мішеля, що йому подобається в Україні і що ні. What I like in Ukraine is the freedom you have in decisions you make. So nearly anything is possible that you, as long as you stick to the local rules. So they have a system. It's called Jak maje byty or Polutski. So and those are rules which are very logic
and which seems to have a very old tradition in communication between tribes or between families and so on. So I see that this is a very old culture, which has a very deep fundament in Central Europe or maybe Eastern Europe, I'm not sure. And what I don't like, it's the garbage, that people burn garbage in the backyard, that people still use plastic, and that everybody thinks that and getting money is the most important thing. But the positive things are most important. And much more than the negative things. The diversity is just incredible. You have not only the cultural diversity and the deep history that is still alive here, you also have those ecosystems like the orchards or the meadows and every type of forest ecosystems, and their interaction between people, animals and ecosystems. It's a very deep interaction, which makes it very sympathetic to me. А ще Мішель мріє створити громаду однодумців. Будь ласка, заходьте до нас, до Закарпаття. Ми відкриваємо тут такі нові ферми разом з буйволі. Нам треба ще люди, котрі допомагають, за що нас много коні, корова гірські. І ми хочемо жити з молоді люди разом і жити правильно, пробуємо без нафта жити. І, будь ласка, хто хоче жити у гори разом з розумними, правильно люди, заходьте до нас, до Закарпаття, і ми вчимо, як робити сир, і так робимо перспектива на всі, котрі люблять природу. Кажуть, що донедавна Хуст ледь не очолював список найнепривабливіших міст України. Але за останні роки він неймовірно змінився, і ми потрапили в красиве, затишне місто, в якому хочеться жити. Тут ми знайшли веломайстерню, аби замінити ексцентрик і трохи підправити наших коней після пройденого шляху по Україні. Ми проїхали Малайзію, Таїланд, Лаос, Китай 5 місяців і жодного разу не чинили наші велосипеди. Навіть в Лаосі був кращий асфальт і дороги, ніж тут. Ми зараз проїхали зі Строя до Хуста 250 кілометрів і вже почалися поломки. Дякуємо прекрасному українському бездоріжжю. Власник магазину «Роман» і механік Славік відразу зацікавилися нашою мандрівкою. А роздивившись ровери, запропонували дещо більше, ніж те, з чим ми прийшли. Насправді ми прийшли в цей веломагазин і веломайстерню до Романа і Славка з такими точковими поломками. Але врешті-решт хлопці обдивились наші велосипеди, побачили маршрут і сказали, давайте ми вам зробимо капітальний огляд, почистимо все, замінимо, підрихтуємо. І ось наші велосипеди готові до того, щоб вже далі їхати. Саме такими, якими мають бути на старті. Не бійся. А поки тут у Хусті Роман і Славко лагодять наші велосипеди, ми купаємося в річці, яка називається Ріка. Уявляєте, річка-ріка. Ох, цей Хуст. Але все найцікавіше того вечора тільки починалося. Роман ще підготував для нас сходження на Замкову гору.
Крутити кермо? Так. Так просто стояти і крутити кермо? Ні, Це буде сидіти. цікаво. А, Ні, сидіти. Так. Перший урок водіння гостювання у його неймовірних батьків Якщо сюди попадаєте, це найбільше. 3 по 20, то 180. і майстер-клас з гри в дартс від Романового батька, котрий, між іншим, свого часу був чемпіоном не лише Закарпаття. Це у нас був перше місце Закарпатська фінал Закарпатської області. А тепер поговоримо про підсумки. Ми будемо розказувати з Володією про плюси та мінуси тої чи іншої країни, яку ми проїхали. Трошки важко робити підсумки про Україну, тому що це наша рідна країна, проте ми проїхали її на велосипедах з заходу на схід та з півдня на північ, а тепер ще й Карпатами і Закарпаттям. І знаємо точно, що нам не сподобалось та що нам сподобалось. Поїхали! Отже, плюс – чарівна природа та різноманітні ландшафти. В Україні є все – і гори, і море, і озера, і поля, і все, що захочете. Плюс в сільській місцевості добре збережена автентика і колорит. Це цікаво для тих, хто любить старовину. Мінус – багато п'яних. Ми проїхали стільки країн і в жодній не бачили стільки нетверезих людей. Мінус жахливі дороги. Насправді я переконаний, що нам просто не щастило і так склались обставини, що насправді все це не так. Але найгірші дороги, які ми проїжджали в своєму житті через півсвіту, були чомусь в Україні. Мінус – відсутність умов для мандрування з дітьми. На жаль, Україна поки що не має в кожному закуточку, в кожному селі чи місті умов для того, щоб з бейбусиком, Маркусиком було всюди кайфово, весело і драйвово. Мало дитячих майданчиків. Плюс легко ночувати в наметі. Немає проблем поставити намет практично будь-де. Плюс – смачна кухня. Варенички, борщик, сирнички, млинці, голубці. Ах! Мінус погано розвинута туристична інфраструктура. Велодоріжки, кемпінги, сотні крутих маршрутів. Поки що нам це лише сниться. Мінус – брудно. Українці, давайте більше дбати про своє довкілля. І от такі плюси ще. Україна – наша з вами батьківщина. Юху! Здається, ми проїхали кордон. Ну так, справді, тому що ми бачимо ось цю чарівну табличку «Вітаємо в Угорщині». Веломандри навколо світу двоколісні хроніки проїхали ще одну країну – нашу рідну батьківщину Україну. А попереду нова країна, ще досі невідома нам і не відкрита з Володією, хоч вона і наша сусідка. І це 9-та країна нашого суперкапітана Малюка Марка. Люди. В наших нових відео ми теж готові відповідати на ваші, друзі, запитання. Тож, пам'ятаєте, це можна робити лише на нашому YouTube-каналі «Двоколісні хроніки». Заходьте туди, запитуйте, і ми будемо відповідати.